Пропонується в оренду однокімнатна квартира в Оболонському районі міста Києва. Квартира знаходиться в новому будинку 2015 року будівництва. В квартирі зроблений євроремонт у 2019 році. Укомплектована вбудованою кухнею, пральною машинкою автомат, холодильником, електробойлером, плазмовим телевізором, сучасними новими м'якими меблями та вбудованою шафою купе. До метро Мінська можна дістатися за 8 хвилин пішки. Поруч з будинком розташовані два супермаркети, один дитячий садочок та зручна парковка для гостей та жителів будинку. Квартира знаходиться на 13-му поверсі 20-поверхового будинку. Має площу 36 квадратних метрів. Ціна квартири – 13 500 гривень на місяць. Пропонується в оренду двокімнатна квартира в Шевченківському районі міста Києва біля метро Лук'янівська. Квартира знаходиться за адресою вулиця Сім'ї Хохлових, 3. Розташована на першому поверсі 9-поверхового будинку. В квартирі зроблений євроремонт у 2017 році. Укомплектована двоспальним ліжком, диваном, вбудованою кухнею, кондиціонером, пральною машиною автомат, електробойлером, також м'якими спальними меблями. Поруч з будинком розташована зупинка 14-го трамваю, який прямує до метро Контрактова площа. Також ви можете дістатися до метро Лук'янівська за 10 хвилин пішки. Ціна квартири – 12 тисяч гривень на місяць. Пропонується в оренду однокімнатна квартира в Святошинському районі міста Києва за адресою вулиця Генерала Наумова, 19. Квартира розташована на другому поверсі 9-поверхового будинку. Укомплектована вбудованою кухнею, вбудованою шафою купе, також укомплектована м'якими меблями, диваном і кріслом. Будинок знаходиться біля парку, також можна дістатися за 15 хвилин до Великого озера. Поруч з будинком розташований дитячий садочок, один супермаркет та невеликий ринок. До метро Академмістечко можна дістатися за 10 хвилин на транспорті. Ціна квартири – 8 тисяч гривень на місяць. Пропонується в оренду однокімнатна квартира в Шевченківському районі міста Києва за адресою вулиця Руданського, 3А. Квартира знаходиться на 4-му поверсі 5-поверхового будинку 2017 року будівництва. Квартира має вбудовану кухню, холодильник, пральну машину, автомат, також укомплектована м'якими меблями, диваном і кріслом. Будинок має чистий охайний під'їзд. Поруч з будинком розташований сучасний новий парк «Сирець» з дитячою залізною дорогою та біговими доріжками. До метро «Берестейська» можна дістатися за 15 хвилин пішки. Також зручна транспортна розв'язка до метро «Лук'янівка» та метро «Контрактова площа» 14-м трамваєм. Поруч з будинком знаходиться посольство Сполучених Штатів Америки. Ціна квартири – 8 тисяч гривень на місяць.